Друзі, моє вітання, канал посвящений зв'язочку, та я Петюнчик. Друзі, сьогодні у нас субота, 5:01 ранку, і ми на рибалку. І воно під ногами з нас і здівається риба. Друзі, будемо пробувати ловити хижака. Коротше, хлопці ходять, ловлять, а у нас немає часу. Ну, коротше, перед роботою вискочимо годинки на 2-3. Попробуємо. Вроді ловиться. Коротше, треба пробувати, друзі. Собираємо палку, блін, і зараз будемо пробувати ловити. Поїхали. Буде цікаво. Так, ну що, друзі. По оснастках. Паличка у нас фаворит Creed в тесті 1032. Extra Fest 842 бланок. Ріст 2,59. Мітла Дайва Ніндзя. 3000 ЛТшка. ЛТшка ж, да. Та йоханий бабай, да. ЛТшка. Відвідний повідець 25 грамів, друзі. Водички в нас приходить по чуть-чуть. По приманках, друзі. Сьогодні будемо варуватися трьома видами приманок. У мене є в досить різних кольорах Sex Impact. 2,5 дюйма, от тут вже провірив такий колір, вроді працює, так, пару варіантів Fish Up, Танди, ну щось вона мене тут не дуже радує, ну це зелений колір, у мене там є ще і фіолетовий, і лох колір, і машинне масло, і там ще коричневий, і фаворит по набережні, як не странно, флагман Хітомі в кольорі машинне масло, друзі. В общем, пробуємо, звісно ж, Кайтека, а там буде видно, друзі. От бачите, рибка гуляє, там і пастух должен бути. Поїхали. Гляньте, друзі, який в мене гламурний пакет. Ай-яй-яй. Колір особисто. Друзі, розпочинаємо нашу дуже ранішню риболовлю. Так, воду дають, не все, але все в районі норми. Погодка вроді сьогодні більш-менш тепла. Тут, я думаю, буде клювати. Друзі, як не странно, блін, ну ми прийшли і воду перестали давати. Бо вода уходить. Бачите? Ми прийшли, та сходинка, що була в воді. Вже все. Не знаю, як це вплине на клюв, тому що щось попередні рибалки непонятно. Було таке, що воду дали, і кльова взагалі не перестав. Хоча перед цим клювали досить непогано. Ну, зараз, на даний час, кльова поки, і я ще не бачив. Рибали ми вже півгодини. І поки що признаків немає. Ця рибка гуляє. Так, друзі, заходимо з козирів. Я в попередніх відео казав про це місце, що тут у мене зазвичай з першого закиду завжди реалізовувалося клювання. Не завжди. Ну, дуже часто. Тому я походив вже досить тривалий час, друзі. І жодного клювання не заробив. В принципі, ще зарані, десь із пів сьомого починало клювати. Обично.
Але ж вже ж день довший. А рибка гуляє. Не повірю, що судак не кормиться. Цепа. Решті, друзі, клювання ярке. Ух ти. Сход. Сход, друзі, сход. Срез даже. Йоханий бабай. Ладно, до следующего. Перев'язуємося. Друзі, перев'язались. Хочу поїтожити ту фігню швидко, що пройшла з нами. Друзі, то був не срез, то був судак. Ну і плюс-мінус нормальних розмірів. В чому проблема? Він пішов в камні. І, на жаль, так сталося, що він нам тернув по камнях і сказав до нових зустрічей. Ну що, перше клювання у нас о 6 годині сталося, друзі. Це вже хорошо. Значить, початок є. Ех, ну жалко, жалко, друзі. Там нормальний судачок був. Такою подачею все як треба. Ну, уви. Це риболовля, друзі, таке буває. Так, друзі, ще одне клювання тільки що, але підсік нічого не було. Подача така, блін. Зараз спробую вам засняти. Все ж таки, ну це ж як так? Третій закид. І клювання. Давай. Друзі, єсть. Нарешті. Ну нарешті. То це вже якийсь капець. Мелочь, мелочь, друзі, мелочь. Мелочь, мелочь, мелочь. Такий от судачок. Недомірок. Так, ну що, друг, спасибо тобі. Хоч ти порадував сьогодні. Бежи. Єсть, друзі. А й вода ушла. Пішла вода, перестали давати. Поки що, друзі, результат не дуже. Якби вже без 27. Три клювання. Ні, 4. Тільки що перед цим ще було одне непонятне. Ну ладно, не будемо його зараховувати. До кльову. Але якось непонятно. Чи погода йому не подобається. Хто його знає, коротше. В общем, друзі, підведемо підсумки нашої сьогодні риболовлі. Ну, кльов сьогодні взагалі, друзі, поклювало хвилин 15. Навіть 10, я вам так скажу. 4 клювання, один срез, ну там що-то було, ну, в камні завело. Друге клювання холосте, на наступний закид я витяг от того маленького барбоса. І ще одне було клювання, там же ж, і все. Я обходив дуже багато точок, навіть на годин 3 ще кидав, і ніякого результату, друзі, я не побачив. Також бачив рибаки,
білу половлюють трішки, небагато, а от по судаку я не бачив, що хтось щось витяг. Так що, друзі, якось так. Ну нічого, треба пробувати. В общем, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риблові. Пока, друзі.